Есть поклевочка. Все, пошел на дно. Пошел. Ага, мелюзга. Бум-бум-бум. Так, закинул поплавочек. Есть. Даже есть клювака. Вот так вот. О, хорошо, вылажи. Давай, давай. Оп, есть. И сошла. И сошла. Есть поклевочка. Плотвичка грається. Так, короче, перезакину. Сейчас побачим. З'їдають черв'яка аж бігом. Це капець якийсь. Аж бігом. Закинув, перезакинув. Зараз трохи увеличимо. Есть поклевочка, есть. Да, скорее всего, мелюзга дразнить. Мелюзга. Сейчас мы проверим. Мелюзга. Да, мелюзга. Конечно, червяка съедают. Ну, мелюзга. Сейчас перезакинем. Даже не успеваешь підсікти. Вот так вот. Клює хорошо. Не то, що треба. Плотва була і то одна. Втекла. Хочеться підсікти її. А не виходить. Прямо вже тут під берегом клює. Бачите, мелюзга пригає. Хитро. Тут, кстати, форелька попадается. Бывает. Лещики хорошие. Вон, пошел поплавочек. Поплавочек. Сейчас, сейчас. Может, что-то будет на сегодня.
Оч, ух ти, плотвичка. Єсть плотвичка. Єсть плотвичечка. А куди ти? Куди ти? Оч. Щось таке і на плотву не похоже. Ребята. Не пойму, що воно. І на плотву не дуже похоже. Зараз закинемо. Чик. Єсть. І зразу кльов. Зразу покльовочка. Вон, да, єсть. От, не вспів. А хочеться підсікти. А хочеться підсікти. Рибалка. Сама тема. О. От. Мелюзги багато. От плотва клює, ну, рідко. Ну, може щось і крупніше попастись. Йому. Перезакинув. І зразу кльов. З'їдають червя, навіть не співаєш закинути, як вже їдять. Не нажери. Вон там от рибка ходить. Оп, і нема. Ні, клює добре, я согласен. Оп. Я люблю підсікати її, вона саме отак от чусь для вас, з більшим. Щоб було видно. Возможно, якась щука підійшла, тому що буває перестає клювати, а потім знов починає. А тут щуки багато. А, возможно, вже з'їли черв'яка. Поплавок потягнути не може, значить мелюзга, скоріше всього. А може й ні, а може й да. Давай, клюй. Оч. Тільки закину, уже є покльовка. Хитра ця риба. Ой, плотвінь убігає. Короче. Отак от. У нас така рибалка сьогодні прикольна. Ребята, закинув поплавочок, отам зараз покажу, якщо получиться. Це на живця, на щуку. А тут у нас просто щось клює. Поки непонятно що. Як завжди, мілюзга.
Не успіваєш витягувати, як уже, чи закидувати, як вже клює. В общем, як бачите самі. Оч. І ще ж діло в тому, що маленький крючочок, він спеціально для отакої хитрої риби. Ага, клювай, а ловитись не хоче. Отам от на щуку. Оп. Хоп. А поплавка немає, ребята. Скоріше всього, уже є щука. Я так думаю. Так. Єсть. Єсть вона. Є щука, ребята.